ВО «Карпати» – найбільший платник податків до бюджету Івано-Франківська. І надто це стало відчутним в час карантину, коли багато підприємців призупиняли свою діяльність. Ми це відчули в час пандемії, в час, коли, звісно, в нас така була велика загроза, те, що підприємства будуть зачинятися, будуть скорочувати виробництво, будуть скорочувати людей. І ми дуже переживали. Тут виготовляють джгути для автомобілів провідних світових компаній. Продукт якісний та вже знаний у багатьох країнах, каже гендиректор підприємства. Це такі автомобілі, як Шкода, Фольксваген, Опель. Ми залежні сьогодні від того, як сьогодні працюють європейські заводи, які збирають автомобілі і використовують нашу продукцію. Через епідемію на виробництві із 4 тисяч робітників працюють лише 1400, проте підприємство не зачиняється. Це є головний жгут, який йде на цю машину. Це є і моторний, і дверки, і капот, все-все-все. Це для Шкоди, скала, не для окремої, але просто є лівосторонні. Машини є, а є правосторонні. Це є просто замовник іншій країні, які там лівосторонні рухи. До слова, поки тривають перемовини про розширення виробництва та збільшення кількості робочих місць. У серпні-вересні місяці до нас заходить ще одна нова лінія, де буде працювати 600, буде створено 600 робочих місць. Я думаю, що це непоганий показник, але будемо надіятися, що в нас і в цілому буде все нормально з вірусом і так далі. Сьогодні в Україні можна бути успішними і можна залучати інвестиції, міжнародні інвестиції, розвивати проекти. Основне – це підходити до цього професійно, підходити до цього з душею і підходити до цього з розумінням того, що саме створення доданої вартості, створення робочих місць – це є пріоритетом для діяльності і міської влади, і державної. Євгенія Губнілова, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Яраї».